Вітаю вас на Політека онлайн. Студії Інга Мазирі. Наш гість сьогодні Григорій Шверк, народний депутат України, блок Петра Порошенка. Вітаю вас, пане Григорію. Добрий день. Отже, зібралась Погоджувальна рада, буде пленарний тиждень, і спікер Верховної Ради Андрій Парубій, він окреслив кілька тем, які він вважає будуть головними цього тижня, що депутати будуть голосувати, і це екологічна тематика, аграрна політика, питання інтелектуальної власності і призначення дочасних виборів в територіальних громадах. Ось хочу почути від вас, що ви знаєте, що будуть голосувати цього тижня, і що реально може бути прийнято? Ще те, що, про що, можливо, не сказав на брифінгу саме спікер, але воно є в плані, це декілька законопроєктів щодо ядерної енергетики, ядерної безпеки. Їх можна віднести до екологічних питань, але там не тільки екологічні питання. Там є один законопроєкт про чорнобильців, і це так до річниці. Дати, угу. Так. Що мені здається важливим, там є декілька законопроєктів, вони пов'язані щодо продовження роботи над трирічним бюджетуванням. Тобто, ще в попередньому році Кабмін вийшов з ініціативою, що маємо працювати над трирічними бюджетними ініціативами і планувати не на один рік, як зазвичай це було в Україні, бюджетування, а давати якісь орієнтири на мінімум трирічний термін. Ну, це багато які країни так роблять. Ну, багато хто і більше робить, угу. Але нам треба починати, і ми за це якісь законопроекти в цьому напрямі вже проголосували, а якісь ще треба проголосувати, і вони є в порядку денному на цьому тижні, вони є важливими. Є важливими законопроекти, які відносяться до відома того комітету, в якому я працюю. Один законопроект, він стосується унеможливлювання підвищення тарифів на доставку печатної преси в зоні бойових, ну, тобто в Луганській і Донецькій областях, бо дуже важливо, щоб газети доставлялися, і це такий узгоджений законопроект разом з Укрпочтою. Вони розуміють, що вони мають, можливо, трохи в збиток собі працювати в цьому напрямі, але вони погоджуються з цим законопроектом. І там вважаю, що його мали прийняти. Ще один законопроект з нашого комітету, який ми не підтримали. Мова йде про те, що є розбіжності в законі про суспільного мовника і в законі про статус народного депутата. В законі про статус народного депутата написано, що кожний народний депутат має право на 20 хвилин ефірного часу в державній телерадіокампанії. А державної телерадіокампанії немає. На її базі створен суспільний мовник. І у суспільного мовника в законі написано, що він сам визначає свою редакційну політику. І керівництво суспільного мовника справедливо вважає, що необхідність давати 20 хвилин кожному народному депутату – це вплив на його редакційну політику. Тут є проблема, неузгодженість законів. І те, що намагалися зробити наші колеги, вони намагалися ці 20 хвилин... Хто тут виграє? Все ж таки суспільний мовник чи депутати? Депутати намагалися внести саме в закон про суспільного мовника ці 20 хвилин. Ну, ми проти такого рішення, воно занадто повернення трохи назад. Але питання є... І має бути якийсь досягнутий компроміс. З одного боку, народний депутат має мати можливість звітувати, приймати участь в дебатах. Але формати для участі народного депутата в роботі там телерадіоорганізації має розробляти сам суспільний мовник. Не може бути ситуація, коли прийшов народний депутат, мені треба 20 хвилин, давайте включайте камеру, і я 20 хвилин буду розмовляти. Це вам. Це на рік чи в місяць 20 хвилин? А я вже не пам'ятаю. Чи за потреби? За який там термін, але в будь-якому разі це такий, ну, досить жорстка ситуація. З іншого боку, проблема в чому? Різні є народні депутати. Є народні депутати, яких суспільний мовник
хоче запросити до себе в ефір, і вони додають рейтингу, додають якості роботі. А є народні депутати, які не дуже додають якості, там, тому що показує суспільний мовник на телебачення. Ну, я зараз не про це. Можливо, людина не дуже якісно працює на телебаченні, але при цьому є якісний депутат. Таке ж теж можливо. І єдине що, що суспільний має розробляти формати, якісь ток-шоу, причому мова йде в більшості про місцевих депутатів. Тобто депутати Верховної Ради, які є там мажоритарниками або списочниками, але працюючими на даній території. І мова йде про те, щоб це робила не київська редакція, а місцеві редакції в осередках, в областях. Тут два питання. Перше питання, що з одного боку депутати різні, а з іншого боку філії суспільного мовника теж різні, і хто з них може забезпечити якісну дискусію, хтось не може забезпечити якісну дискусію. Ну, ще раз, ми як комітет прийняли рішення відхилити цей законопроект, але ми розуміємо, що проблема є, і ми запропонували на наступному засіданні комітету зустрітися з керівництвом суспільного мовника і обговорити ідеологічно цю ситуацію, щоб з одного боку не було впливу на редакційну політику, а з іншого боку, щоб виборець мав можливість бачити своїх народних депутатів. За рік до виборів, я думаю, що багато буде бажаючих все ж таки поговорити з виборцями. Хочу повернутися до питання про бюджет України, який можна формувати вже на 3 роки. Так. Ось ми майже кожного року бачили, що деякі партії торгувалися і ще не знали, будуть вони голосувати за бюджет чи не буде, а потім з'являлися якісь преференції і вони голосували. Ось як вирішувати тоді цю проблему, коли це на 3 роки планується дивіться, бюджет? Коли мова йде про 3-річне планування, мова не йде про конкретний бюджет з конкретними цифрами, мова йде про орієнтири, про якесь бачення, про якісь там стратегію розвитку. А щорічний бюджет, він і буде щорічним бюджетом. На жаль, ну, майже в кожній країні таке відбувається. Тобто для того, щоб отримати голоси тих чи інших депутатів, уряд там враховує в бюджеті інтереси тих чи інших груп, але зазвичай це має бути таким чином, щоб ці інтереси груп різних, вони співпадали з інтересами країни. Тобто не може бути, ми рухаємося в такому напряму, але отут, щоб оцих 5 людей або 10 за це проголосували, ми приймаємо щось, що каже, що ми рухаємося назад. Тому, мені здається, якісь політичні перемовини мають бути при бюджеті, як і при будь-якому голосуванні, по будь-якому законопроекту, але це має бути, ну, скажімо так, не банальне, як то кажуть, розпил грошей бюджетних, а це, по-перше, має давати щось людям, а по-друге, рішення мають прийматися, виходячи з головної ідеології. Ми рухаємося в Європу, ми рухаємось в НАТО, ми рухаємося в вільний ринок. Так? І тому будь-які законопроекти, які гальмують цей рух, вони не мають з'являтися в залі, і мені здається, що Кабмін це вже розуміє. Андрій Парубій сказав на брифінгу знову, що може у четвер буде голосування за нових членів ЦВК. Чи прогнозуєте ви, що це може бути? Дивіться, там суто технічна ситуація. Був деякий, є вже список людей, які запропоновані президентом в ЦВК. Там всі нові. По ним була проведена спецперевірка, як зазвичай це буває, вона вже закінчилася. Після того, як закінчилася спецперевірка, має пропрацювати комітет відповідний, і цей комітет має розглянути всі кандидатури, і після цього вони мають бути винесені в зал. У нас зазвичай комітети працюють там у вівторок, в середу на цьому тижні. Якщо комітет, який має це розглянути, встигне, я ж не знаю їх порядок денний, можливо, там якісь інші більш важливі є питання. Але я вважаю, нічого не заважає комітету
пропрацювати у вівторок і в середу, і в четвер винести вже це питання на розгляд залу. Здається, там враховані інтереси більшості фракцій, які працюють в парламенті наразі, і можна очікувати голосування якісне за цей законопроект, на відміну від деяких важливих законопроєктів, які там, по яким є великий розголос, але їх нема в залі і ще невідомо, коли будуть. А це які? Ну, це закон про антикорупційний суд, це закон про виборчий кодекс, це закон про національну безпеку. Щодо закону про антикорупційний суд, там, здається, 1900 чимось поправок, майже 2000. І тому комітет має якісно відпрацювати. Це вже декілька тижнів триває, комітет працює над цими правками, і вже є там якась така велика таблиця з цього приводу. Чи встигнуть вони? Ну, у мене очікування таке, що на цьому тижні не встигнуть, і ми будемо розглядати на двох пленарних тижнях, що будуть в травні. Що стосується закону, навіть більше, виборчого кодексу, за авторством саме пана Парубія, там 4200 правок. І, на жаль, там ще комітет не працює, створили робочу групу, яка має відпрацювати ці таблиці. Ну, якщо мої особисті очікування, якщо по закону про антикорупційний суд, я вважаю, що з великою вірогідністю саме в травні цей закон буде прийнятий, то те, що стосується виборчого кодексу, там стільки проблем, дійсно проблем юридичних в цьому законопроєкті, там стільки інтересів в залі щодо цього законопроекту, то моє особисте очікування, що наступні вибори пройдуть по старому закону. Ось Борислав Береза, який працює у цьому комітеті, він писав пост у Фейсбуці, що лише три депутати прийшли працювати у комітет. З ними ще Ольга Айвазовська і 6 помічників народних депутатів. Я дивився, це не комітет, це робоча група. Слава з іншого комітету, він прийшов працювати в робочу групу. Михайло Папієв прийшов працювати в робочу групу. І Саша Черненко керував цим процесом, бо Саша Черненко, який був керівником комітету виборців, він дуже якісна людина з точки зору розробки виборчого кодексу. І в чому проблема? Він всеохоплюючий. Він не тільки про вибори народних депутатів, а він і про вибори народних депутатів, про вибори президента, і про вибори місцевої влади, і мерів. Це про будь-які вибори в країні кодекс. Це дуже великий документ, дуже якісний, тому в ньому є багато, до нього є багато питань. І особисто до мене зверталися люди з Харкова, з якими я багато років співпрацював, коли був там депутатом районної ради, і це саме ті люди, які займалися організацією роботи виборчих дільниць. І вони кажуть, що в цьому законі дуже великі проблеми щодо організації виборчих дільниць і щодо організації якісної її роботи, бо там, як там прописано, воно, як кажуть, не взлітає. Так? Тому це чисто технічні речі, так? Як вони формуються, як вони потім працюють. Там, з точки зору людей, які займалися виборами багато років, дуже багато вад в технічній площині. Тому мені здається, що це об'єктивні моменти. Є ще суб'єктивні моменти, пов'язані з тим, що велика кількість мажоритарних депутатів мають проголосувати за відміну мажоритарної складової в виборах. Ну, чесно кажучи, на цьому етапі я в це не дуже вірю. Навіть ось тиждень тому, коли прийняли закон про відповідальність за
там хабарі на виборах і так далі за підвищення цієї відповідальності. Це не прийняли закон, це Кабмін запропонував проєкт закону про збільшення відповідальності за... Так, ви праві. Да. Але що це саме фіксує у цю виборчу систему, яка вже існує, і це говорить про те, що Кабмін не вірить у те, що буде змінений закон до наступного виборів. Ну, чесно кажучи, підстави для такої недовіри є. Ну, не те, що недовіри, для таких очікувань є. Бо, ще раз, складний законопроєкт, дуже велика кількість правок, і навіть якщо над цим якісно попрацювати, мені здається, що є велика кількість інтересів, які буде важко врахувати. Тобто, для того, щоб це проголосували у другому читанні, потрібно, щоб хтось якісно наразі почав працювати з мажоритарниками і намагався їм пояснити, що, шановні колеги, ви якісно працюєте на своїх мажоритарних округах, і для вас зміна виборчої системи, коли ви не є мажоритарниками, а є представниками якоїсь партії на цьому мажоритарному округу або регіоні, для вас вигідна ситуація, бо якщо ви якісний мажоритарник, у вас є великий шанс виграти свій округ, то до вас прибігуть всі партії з там пропозицією включитися до їх списку, щоб отримати місце саме по цьому округу. І от цим ніхто не займається. От якоюсь роз'яснювальною роботою. Хто має цим займатися? Не знаю. Тобто, дивіться, зазвичай у великої кількості законопроєктів є люди, для яких вони є важливими. Да? Наприклад, там закон про медичну реформу, він дуже був важливий для Міністерства охорони здоров'я, і була велика протидія з точки зору нашого комітету охорони здоров'я, ну не знайшли ж спільної мови. Але коли з'явився Сергій Березенко, він був членом цього комітету, він організовував всі розмови з цього приводу, і засідання комітету, і обговорення. Тобто він, як то кажуть, штовхав цей закон в залі, і в результаті ми отримали голосування. От мені здається, що такої людини, яка штовхає закон про вибори, не лише з трибуни, як спікер, він є автор цього закону, а який так суто зацікавлений в тому, щоб саме цей закон пройшов. Що для цього треба? Було декілька різних законопроєктів, і треба було ще на цьому етапі шукати компроміс, всіх почути, знайти такі позиції, які б всіх влаштували. На жаль, так не сталося. Не знайшлося нікого, хто був би штовхачем цього закону. Хоча велика кількість організацій, велика кількість людей говорили про те, що це необхідно. Я теж вважаю, що це необхідно. Але має внутрі, в залі, бути хтось, для якого це є головне завдання, і який не просто там розмовляє про те, що необхідно, що це необхідно, а працює над цим. Там була створена робоча група, її Парубій створював. Там були представники всіх варіантів закону, а не було людини, яка б взялася за те, щоб знайти компроміси. Але люди підписували коаліційну угоду, тому вони погоджувалися на це ще так, у 2014 році. Коаліційна угода дійсно включає цей пункт, але там не написано, що саме оцей закон має бути прийнятий. Там написано, що має бути прийнятий такий-то закон. Таких було 5. І всі були з відкритими списками. Так? І далі, який з них краще? А коли 5 законів, ситуація наразі в залі така, що навіть як коли 2 закони, дуже велика вирогідність, що жоден не пройде по одній тематиці. Угу. А коли 5, треба було звести ситуацію, треба було зробити такий закон, який би всіх влаштував. Ні, винесли 5, один випадково пройшов, з моєї точки зору, випадково, і після цього 4900. Или сколько там? Ні, 290 правок, з моєї точки зору, 295. Це свідчення того, що цей закон в такому вигляді велику кількість людей не влаштовує. І тому я не очікую позитивного по ньому голосування.
Хочу, щоб ви прокоментували ось таку ситуацію. Журналіст Олександр Дубинський, він написав, посилаючись на свої джерела, що Міністерство фінансів США готує список санкційний проти українських чиновників. І ось він пише, що можуть туди попасти представники і президентської команди, і Арсенія Яценюка. От, зі сторони Порошенка в список попадуть Ігор Кононенко, Олег Гладковский, Александр Грановский, а также еще несколько чиновников, которые являются офшорными кошельками Укрпроминвеста. Со стороны же Арсения Яценюка, по предварительным данным, санкции будут введены против нардепа Сергея Пашинского и его заместителя по комитету Рады безопасности и обороны Винника Мартыненко, ключевой спонсор НФ Народного фронта. Отдельно будет стоять Виктор Медведчук. И також він говорит, что будут выбиты из политического процесса Украины представники идти, и после чего ни о втором сроке Порошенко, ни о политических перспективах Яценюка сотоварищи уже не будет и речи. Ось, що зараз в коаліції говорять про це, чи вірять в це, і чи є у вас така інформація? Я думаю, що там велика кількість людей, в прізвища яких ви сказали, гадки не мають, хто такий Дубинський, і жодним чином не зважають на будь-які його дописи. Тому був старий анекдот за радянських часов, говоріть і ви. Тобто сказати про те, що є якесь рішення, яке вже прийнято, є якийсь список людей, які, ну, про це нікому нічого не відомо. Ну, тобто, серйозно тому не це обговорюється? У нас... Так, я маю на увазі серед депутатів, серед коаліції. Жодним чином це не обговорюється. З моєї точки зору, це теж є передвиборчі технології. Тобто, цей допис, а також будь-які інші дописи, там і телевізійні передачі, які спрямовані там проти президента, вони саме спрямовані проти президента для того, щоб президент не переобрався. І це зрозуміло, тобто це його опоненти намагаються там знизити його рейтинг і все роблять для цього. Ну, це нормальна політична боротьба і, як то кажуть, а нам своє робить, якщо казати про БПП і їх плани на вибори. Я не є членом партії БПП, я ще є членом фракції, але я вважаю, що у будь-якому разі фракція БПП або якоїсь іншої партії, якщо вона трансформується у щось, буде в наступному парламенті, вона буде, якщо не найбільша, то достатньо впливова. І тому там розмови, как там говорил по этому поводу Марк Твен по-русски, да, слухи о моей смерти немножко преувеличены. Тому я вважаю, що це все значне перебільшення в тому рахунку спрямовано на те, щоб знизити рейтинги. Дуже дякую вам. З нами був Григорій Шверк, народний депутат України, блок Петра Порошенка. Дивіться нас на Політика.нет в Ютубі та Фейсбуці. До побачення.